без мікрофону не справиться. Шановний Анатолій Константинович, у мене питання до вас. Я прошу вас дати нам коментар з приводу рішення господарського Київського господарського суду щодо незміни тарифів. Тому що до нас на прийом приходять люди і приходять з копією цього рішення, просять пояснення. Я дуже вас прошу, нам прокоментуйте це, щоб ми могли десь давати якісь кваліфіковані відповіді на це питання. Я з вашого дозволу як депутатам дав відповідь з двох частин. Ту офіційну, яку потрібно надавати в такому випадку, і ту неофіційну, яку ви повинні знати. У нас рішення господарського суду виграла єдина структура, це структура Мельченка Григорія Григоровича, єдність, яка надала позов, надавала спочатку в суд першої інстанції, потім в апеляційний суд. І зараз ми подали скаргу в апеляційний суд міста Києва, який створений адміністративний, який буде розглядати цю справу, я думаю, може через днів 10-15. Тобто по цьому питанню ми подали в іншу апеляцію, вищу апеляційну інстанцію скаргу і зачекаємо ці рішення. Але мова йде про те, що яким чином можна порушити права юридичної особи в питанні тарифу на житлово-комунальні послуги. Яке відношення юридична особа має до тарифів, які де її права порушені? Оце є головне, тому що можна порушити права кожного громадянина щодо тарифів. А як можна порушити права партії по житлово-комунальним послугам? Нікому не ясно. Але рішення прийнято на цій основі. І я думаю, що рішення слідчого суду буде безумовно на користь закону і припиниться ця подія. Тепер і тому діють тарифи, які діяли, відповідно до тарифів, затверджених на сесії, тобто ви пам'ятаєте, 1,9, 2 і 2,01 там, по-моєму, по теплу, водопостачальну холодному і житлова комунальна. І, до речі, щоб узнало, третій місяць уже поспіль платиться десь 103-102, за той місяць було оплачено 99,8%. Тобто люди платять, говорячи, нормально. Тепер, то, що поза строкою, не для передачі. Після цього ми вже двічі змінили розпорядження по тарифу. Ми приводили у відповідність і видали ще два нових розпорядження, які відмінили ті розпорядження, які виграли судом. Тому реально у нас де-юре не існують розпорядження, які виграли. У нас існують другі розпорядження по другими номерами. І коли знову прийдуть в суд, то будуть судитися за поновлені номера. Побачимо, скільки у кого вистачить часу. Дякую. Питання, будь ласка, ще виступить. Довгий, будь ласка.